Історичне голосування. Всі політики, йдучи на вибори, обіцяли зняти з депутатів недоторканність. Сьогодні своїм рішенням народні обранці позбавили себе імунітету. Докладніше у матеріалі. Друге засідання нової Верховної Ради. Одразу друга сесія, насамперед, ключові історичні голосування. На порядку денному – зняття депутатської недоторканності. Ми робили соціологічне дослідження. 87% населення підтримають зняття недоторканності з будь-якого людини в цій країні. Що зараз трошки лякає – це швидкість, популізм і така, знаєте, пустота, форма в угоду якості. Те, що сьогодні діється, це нема. Намагання створити так, продовжити діяльність, яка подобається людям, напевно, але вона для них є другорядна. Люди, перш за все, вимагають вирішення питань нагальних. Це припинення війни, це припинення тарифного геноциду. І в нас є законопроекти, які зареєстровані в парламенті. Стосовно цього, треба прийняти, перш за все, них. Треба, перш за все, щоб парламент відповів на запит людей. Під куполом жодного порожнього крісла президент теж у парламенті. Для скасування депутатського імунітету і внесення змін до Конституції необхідно 300 голосів, але вмовляти сьогодні не потрібно. Ми все одно будемо голосувати за зняття депутатської недоторканності, тому що для нас політична кон'юнктура не буде стояти попереду тих обіцянок, які ми давали своїм виборцям. У депутатів зберігається індемнітет. Вони не будуть нести відповідальності за політичне рішення, за голосування, чи будь-які політичні і публічні виступи. Мова про дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності. Вибачте, але якщо депутат збиває людину або кришує видобуток бурштину, або вчиняє будь-який інший кримінальний злочин, він повинен нести відповідальність. Після всіх виступів Верховна Рада переходить до голосування. У підсумку 373 нардепи позбавили себе недоторканності. Норма почне діяти з 1 січня 2020 року. Закон прийнято! Нічого подобного, ви не так прочитали. Навіть за голосування, за висказування, якщо воно не тільки в стінах Ради, ти несеш, не несеш ви туди. Якщо я вийшов туди, от, на вулицю, і вам дав інтерв'ю, я вже підлежу за свої висказування, народний депутат, відповідальності. Значить, я повинен думати, щоб не сказати чого-небудь про них плохого. А далі ще кілька змін до Конституції. Загалом їх 7. Це і скасування адвокатської монополії, закріплення за президентом права призначати та звільняти директорів НАБУ та ДБР та зменшення кількості нардепів до 300 і про додаткові підстави для припинення повноважень народних обранців. Ось тут уже парламентарії не такі одностайні. Є ще одна норма, яка стосується пропуску засідань, але вона абсолютно не досконала. Ми про це будемо говорити. Це норма якась розпливчата. Тобто тобі достатньо зранку прийти в 10-й, натиснути кнопку «За» при реєстрації, і далі ти можеш зникнути з залу. І вважається, що ти не прогулював. Ми вважаємо, що треба вводити, де магнітна картка, ти підходиш, відкриваєш двері магнітною карткою, але без цієї магнітної картки ти не можеш і вийти з сесійної зали. Ми не підтримуємо інші зміни, які запропоновані президентом. Видаються нам фрагментарними, а вони видаються не до кінця продуманими. Більше того, ми бачимо окремі загрози в окремих нормах, як то обмеження права окремого народного депутата чи депутатки самостійно подавати законопроект. Та попри критику, перші голосування показують, що у Верховній Раді переконувати когось не дуже й треба – монобільшість. А оскільки зараз обранці голосують тільки за те, аби Конституційний суд розглянув запропоновані зміни, 300 голосів і не потрібні. А отже, обранці відправили на висновок КС положення про скасування адвокатської монополії та законопроект, який пропонує надати право президентові створювати регуляторні органи, призначати та звільняти директорів НАБУ та ДБР. Ми законопроекти ці не приймаємо в цілому, ми не приймаємо їх навіть в першому читанні, ми їх приймаємо до розгляду і направляємо до Конституційного суду на висновок. Тобто це абсолютно технічна процедура, яка не стосується
формально у Верховній Раді змісту цих законопроєктів. А що вже скаже Конституційний суд, тоді будемо дивитися змісти, будемо дивитися, чи будуть застереження Конституційного суду, чи все-таки висновки будуть без застережень, і далі вже будемо приймати відповідні рішення, як реагувати і як голосувати. Інші законопроекти, які треба направити до Конституційного суду, почали розглядати вже на вечірньому засіданні. Роботу Верховної Ради завчасно продовжили, щоб у разі потреби можна було голосувати і вночі. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Максим Чеблін, Василь Мінощуков. Подробиці телеканал Інтер.